Доброго раночку всім, хто прокинувся щойно. Ми вже готові вас надихати в прямому сенсі цього слова, тому що будемо говорити про популярний форум створений надихати. У нас вже от чарівні гості поруч. Доброго раночку. Доброго. Вам Наталія Латиш, засновник форуму створений надихати та президент громадської організації «Ділові українські жінки» у Полтавській області. Дар'я Сотнікова, співорганізаторка форуму і директор, також директор ГО «Ділові українські жінки» у Полтавській області, та Оксана Деркач, віце-президент громадської організації «Ділові українські жінки» з питань партнерства. Так, у нас, я не знаю, можна титри отак читати, тому що настільки різнобічні дівчата у нас у студії. І от ми знаємо, що чекаємо на новий форум, так, створено надихати, так, і він в іншому форматі абсолютно. Так, ми, звісно, чекаємо, бо наступного року буде зовсім ще кращий формат. Так, цього року він пройшов уже, вірно? Уже відбувся. Так, що було в цьогоріч, хто був, давайте, мабуть, від Наталії почнемо, так, хто саме так, цього року ми вже провели третій форум у Полтаві, і ми дуже раді, що 165 красивих жінок з усієї України завітали до нас у Полтаву. І були такі гості з Житомира, з Тернополя, з Києва, з Харкова, з Сум. І ми дуже раді, бо форум пройшов дійсно на дуже високому рівні. І найголовніше, що у жінок був такий відгук. Я почувала себе жінкою. Я розкрила свої крила, я побачила свій потенціал, я повірила у власні сили. Я хочу мріяти, діяти. Я хочу робити, творити добро, нести світло. Такий був наш посил форуму. Все вдалося, 165. Як ви їх всіх розмістили? Вмістили в один форум, Оксаночка? Ви знаєте, я один в трьох, тому що я перша, тому я новачок на цьому заході. Потім я була спікером і преміум-партнером. Тому якби з різних таких сторін бачила цей захід. Хочу сказати, що подібно, правда, Наташа придумала саму ідею, тому що атмосфера, яка там панувала, вона, знаєте, вона якось була як сосуд, з якого переливається енергія. Тобто ті, хто організовували, ті, хто були присутні, вроді би вони були пасивними, але настільки вони віддавалися сприйняттю цього заходу, що я теж надихнулась, надихала, надіюсь. І хочу сказати, що вони потрібні такі заходи, тому що там жінка, і не обов'язково, були і чоловіки. Так, так. До речі, цього року дуже рада, що до нас приєднуються і чоловіки, їм також цікаво. От, скільки чоловіків, до речі, було? Це чоловіки з жінок? Це чоловіки і жінок, і це були просто чоловіки, і наші партнери, і також волонтери в нас були. До речі, в Фейсбуці я написала, що я буду на форумі виступати, один чоловік мені написав коментар, який мене, до речі, надихнув і дав мені сил. Який? Розкажіть, нам цікаво. Чоловік, який прочитав і пост. Ага, ні, про коментар саме, що написав. Сам коментар він написав, що мене хочуть чути, що там мої слова і те, що я буду говорити цікаво іншим. Тому це теж дуже важливо, тому що ти йдеш з якоюсь своєю ідеєю, от там творити добро легко. Угу. Чому легко і чому про це треба говорити. Тому намагалися розкрити якраз це і надіюсь, що я теж донесла цю ідею до тих, хто прийшов на форум. Дар'я, що вам сподобалось? Розказуйте. Два тижні безсоння. Сподобалось. Сподобалось, дуже сподобалось. Вже приходжу на новий лад. Все було настільки так, як організатор, так, то до форуму було дуже багато дрібниць, моментів, нюансів, всього іншого. Але потім, як дівчата розпочали наш форум цією піснею «Створено надихати», ви бачили цей кліп і цю пісню? Ми переглядали, так. Так. Це все. Це всі емоції, якісь там були хвилювання, вони все відійшли і вже настроїлися на позитивний лад. Тому я дуже задоволена. Я дуже задоволена тією кількістю, як казала Наталія, щасливих та красивих жінок. Я дуже задоволена тим контентом і тими спікерами, котрих ми запросили. Тому що те, що вони розповідали зі сцени, це дуже дорого коштує. Бачимо якраз фотографії, так? Це з цьогорічного. Одні з яких, так.
одні із тих, хто, які були. Одним із наших спікерів також завітала до нас Маргарита Січкар, відомий блогер, ресторатор, громадський діяч. Вона ділилася історією успіху також в нас. Серед наших спікерів була Марія Соловієнко з її цікавою історією, історією перемоги, коли вона набула інвалідності в своєму житті, але вона знайшла в собі сили і почала рухатися далі, і стала переможницею «Міс краса України» на візку. І, знаєте, дійсно, це дуже надихає чути такі історії. Тому що дійсно це дає бажання рухатися вперед, творити. Угу. Що в наступному році все-таки чекає нас? Тому що сказали, буде не так, як завжди. Заанонсували. Щось придумають. Та придумаємо, звісно. Що ж придумаємо? Ми знаходимося в атмосфері цього роботи. До речі, як сказала Марія Соловієнко, треба робити прямі ефіри. Бо такі форуми має чути вся Україна. Да, вона сказала, що якраз на всю було Україну. Це була хороша ідея, справді, десь ділитися не лише світлинами, а вже, щоб люди були присутні, ті, хто не зміг з вами бути прямісінько там фізично. Так. Тому одна з новинок, я вважаю, це буде саме прямий ефір. Ми почали говорити про організацію, ну так, ви розповідали. А взагалі, скільки людей займається організацією? Давайте до вас. Так, розкажіть мені, скільки людей було задіяно? Давайте, так. Да. Нас двоє, але в нас спікерів? Було дуже багато також волонтерів. Розкажи про наших волонтерів. Нас з цими волонтерами організація «Сім доріг», ми вже співпрацюємо, почали з арт-пікніку, да, Оксана Антонівна? А вони просто неймовірні. Хлопці, дівчата, вони настільки, от що їм кажеш, все вони хочуть допомогти, зробити, вони відповідальні дуже. І саме цього року ми взяли їх волонтерити у нас на форумі. Одні хлопці були саме фізичною силою, вони допомагали все нам розвішувати, поставити. А інші хлопці у нас були джентльменами у костюмах, котрі кожній дівчині, кожній гості, котра прийшла на форум, в'язали таку бутоньєрку на руці. І робили компліменти. Розочку кожній жінці. Я теж була волонтером. Я Січкар зустрічала. Так, да. До речі, щиро дякую. Їздила на вокзал. Ну і, звісно, наша агенція SV Branding Agency, які саме започаткували форум перший, другий рік, вони також, вся наша команда, активно долучалася і допомагала в організації. Що ж, дівчатка, дякуємо за те, що ви надихаєте полтавців, і не лише полтавців, мабуть, українців, правильніше сказати, абсолютно повністю. Українців, то вже 6 місць долучилося цього року. Бажаємо, щоб побільше було натхнення у вас саме для того, щоб реалізовувати такі проєкти. Так, щоб в наступному році вже не 6 місць було, а всі міста України. Всі міста, так. З усіх областей поз'їжджалися. Більший зал треба. Нічого, все буде. Стадіон буде знімати, так. Як варіант, слухайте, ось нові ідеї. Щось новеньке хотіли, от новеньке.